Эдик, це ти? Так. Я вдома. Слухай, я тут в магазині був. Знаєш що? Що? Купив все, як ти казала. Та вгадай, що ще я знайшов? Що? Невеличкий сюрприз. Ммм. Полуничне. Як ти полюбляєш? Я люблю полуничне. Дякую. Едик, що таке? Так горить. Що горить? Не знаю. Наче горить от ось тут. Я викликаю швидку? Не треба. Зараз мене. Таке вже було на днях. Я просто відпочину і... Едик! Едик, тільки не вмирай! Едик, алло, швидка? Тут людині погано. Яна з Едуардом вже півроку були разом. Але нещодавно у чоловіка почались проблеми з серцем. Ретельне медичне обстеження не виявило ніяких захворювань. Яна дуже хвилювалася за свого коханого, тому вона вирішила звернутися до бабусі по допомогу. Ну, чого стоїш? Сідай. Ну що, чахне наречений твій? Поможіть. Едік весь час про смерть говорить. Ти ж його приворожила. Чорний приворот на кладовищі зроблений. А приворожені довго не живуть. Але ж я хотіла краще. Краще кому? Тобі? Я кохаю його дуже. Сили у тобі бачу багато. Прабабка твоя чаклунством займалася. До тебе частина сили її перейшла. Але що ж мені тепер робити? Ви ж допоможете мені? Ти сама своєму Едику допоможеш. Потрібен відворот тобою зроблений. Знову на кладовище тобі йти. Але ж якщо я зроблю відворот, Едик же кине мене. Якщо ніколи не кохав, то кине. Але ж тільки так ти життя йому врятуєш. Хіба цього мало? Яна так і не наважилась на відворот. Вона заспокоювала себе тим, що нових нападів у Едика вже кілька днів не було, тож все якось само владнається. Що цього разу лікар сказав? Мабуть, кращого спеціаліста вже не знайти. Та нічого нового. Цей теж нічого не знайшов. Аналізи нормальні, кардіограма як у космонавта. Ну, ось бачиш, я ж тобі казала, це просто перевтома. Лампочка перегоріла. Давай я відпустку скоро візьму, в Єгипет полетимо. Слухай, ні, Ян. Лікарі нічого не знайшли, а я відчуваю, що недовго мені лишилось. Так, ну що ти таке говориш? Припини. Так помирати не хочеться. Я коли тільки тебе зустрів, зрозумів, що таке кохання. Я завжди буду тебе любити. Навіть після смерті. Едик, ну ти що? Не кажи так, чуєш? У нас все буде добре. Я теж дуже сильно тебе кохаю. Ну, чого ти? Давай краще чай пити, сідай. Ось тобі чай з м'ятою та чебрецем. Від всіх хвороб допоможе. Ось побачиш. Але сподівання Яни, що все якось мине само собою, виявились марними.
Покидайся. Едико. Едичко. Прокинувшись вранці, вона побачила, що її наречений не дихає. Едику. Едику. Яна. Що трапилось? Я просто... Ти не рухався зовсім. Я думала, що ти мертвий. Та мені жах якийсь наснився. Мене ховають, а я сказати нічого не можу. Едик, це просто сон, чуєш? Мотрошно. Едик. Ввечері в гості напросилась Янина подруга Таня. Вона хотіла познайомити всіх зі своїм новим хлопцем Валерою. Яна була рада, що подруга знайшла собі пару, адже саме в Тані Яна колись відбила Едика. А що там далі? Тань, права нога на зелений. Ед, ну ти що, знущаєшся? Я вже скоро на шпагат сяду. Давай, давай, Танюх. Дивись, вон Янка яка гібка, а? Ой, сигналізація. У вас тут негде було припаркуватися, ми там так криво на повороті припаркувалися. Ой, тихо. То переставте, за будинком завжди вільні місця є. О, добре. Ед, допоможи, Валерію. Окей. Ну що, Тань, іще чаю з тортиком? Ні, дякую, я на дієті. Розумію. Для Валерки стараєшся. Він тебе красавчик. А в тебе з Едиком, бачу, також все добре. Він з тебе прямо очей не зводить. Приворожила ти його чи що? Тань, ну що за дурня? Ти що, досі зла на мене за те, що Едик до мене пішов? Так вже ж півроку пройшло. Ну, знаєш. Тань, зрозумій, ми з Едиком кохаємо один одного. Ми як дві половинки одного цілого. Розумію. Я також так думала, коли з ним була. Ну що, дівчатка, скучно тут без нас. Чуєш, Ян, а де тут можна руки помити? Ходім, покажу. Дякую. Ой, блін, сережка. Мабуть, поки грали, загубила. Де вона може бути? Давай допоможу. Вибач. А ні, нічого. Не боляче? Нормально. Слухай, давай погляну. А що у вас тут відбувається? Когось Таня сережку загубила. Ну, шукаємо. Яна зрозуміла, що Таня зробить все, аби повернути Едика. Тому вирішила не знімати закляття. Але вночі Едику знову наснилось жахіття, яке налякало Яну ще більше. Відпусти. Едик. Я так більше не можу. Заспокойся. Не можу. Едик. Ненавиджу тебе. Ненавиджу. Ненавиджу. Наступного дня Едик пішов до магазину і не повернувся. Яна не витримала і кинулась його шукати. Дівчина відчувала, що з Едиком трапилась біда. Чоловіка, з фото десь тут поруч. Вибачте, будь ласка, а ви не бачили цього чоловіка на фото? Вибачте, будь ласка, а ви не бачили цього чоловіка з фото десь тут поруч? Його ні, але коли я в магазин йшла, тут скоро від'їжджала. Перехожі казали, хлопець на дорогу впав. Едик! Яна знайшла Едуарда в лікарні. Вона розуміла, що зволікати більше не можна. Просидівши з ним всю ніч, на ранок Яна поспішила до бабусі. Прийняти тих, хто зараз прийшов.
Так мені ж дуже треба. Всім треба. Та не слухайте його, жіночка. Баба Люба всіх прийме. Вона знає, без проблем ніхто не йде. Сідайте. Спасибі вам. Е, дівчино, ви куди пішли? Тут черга. Мені дуже треба. Питання життя і смерті. От нахаба. Ну і молодіж. Едику гірше стало. Я на тебе чекала. Едику гірше стало. Тримай. Увіткнеш у цей клубок 12 голок. Знайдеш на кладовищі могилу людини на ім'я Едуард. І залишиш його там. Ну можна якось без цього? Не можна. І так твій Едик ледь по світу ходить. Якщо не зробиш відворот, то він помре. І скоро. Добре. Я зроблю. Я обіцяю. Коли клубок з голками на могилі покладеш, скажеш наговір. Катю, принеси наговір той, що ми з тобою приготували для неї. Та цей раз не про себе думай, а про того, кого любиш. Наступного дня Едика виписали з лікарні. Але думки про його близьку смерть, як і раніше, не давали спокою ані йому, ані Яні. Значить, нічого страшного в тебе й немає? Знаєш, я думав, все, кінець мені настав. Та ні, видно, рано ще. Я тепер смерті більше не боюся. Едік, що ти таке говориш? Я просто вдячний долі, що зможу пожити з тобою ще хоч трішки. Едік, не треба так. Тільки знаєш ще, коли мене не стане, хочу, щоб ти не сумувала, а посміхалася. Я так люблю, коли ти посміхаєшся. Завжди посміхайся. Добре? Яна переживала за коханого, тому вона прийняла нелегке рішення – провести відворот, так як радила їй бабуся. Нехай витікає любов приворотна краплями темними, і так залишить вона серце і душу Едуарда. Минуло кілька днів після того, як Яна провела обряд. Дівчина дуже боялась, що тепер Едуард розлюбить її. Однак хлопець дивився на неї так само закохано. Яна нарешті повірила, що Еді кохав її і без привороту. Тут без мене. Янусь? Ян, давай поговоримо. Таня вже пішла. Ми можемо спокійно поговорити. Я.
знаю. Я не правий. Треба було спочатку все з тобою з'ясувати. Я Таню зустрів випадково на вулиці і зрозумів, що я досі її люблю. Ти ж казав, що я єдина жінка в твоєму житті, яку ти реально любиш. Вибач, я не хотів тебе образити, просто... Просто мені ніби пелена з очей впала, і я зрозумів, що досі люблю Таню і, мабуть, завжди кохав. Правда, я не знаю, як це пояснити. Просто... Пробач. Розлучившись з Едиком, Яна вирішила забути його і спробувати сходити на побачення. Вона сподівалася, що інший чоловік зможе хоч якось відвернути її від думок про Едика. Янка, ти просто нереальна. Я навіть не представляю сьогоднішню ніч без тебе. Ну, ми можемо і не розлучатись сьогодні. Серйозно? Я таких, як ти, ще не зустрічав. Іди сюди, красавиця. Вимкнемо. Що таке? Ну що? Припинись. Та ну давай. Я так не можу. Ну чому? Не поняв. Я так не можу. Тобі краще піти. Ти ж сама мене покликала. А я не люблю, коли дівчата вмикають задню. Тим більше на такій скорості. Та мені пофіг, що ти там не любиш. Пішов геть! Та пішла ти. Дурочка. Яна зрозуміла, що ніхто не зможе замінити їй Едика. Тому вона ще до сходу сонця була на подвір'ї бабусі. І чого ти знову прийшла? Я присушками не займаюся. Прошу, поверніть мені Едика. Я без нього жити не можу. Помре твій Едик, коли знову приворот зробиш. Але ж до цього не помер. Ледь не помер. Даремно ти мене не слухаєш. Ви просто не розумієте. Він для мене все. Я розумію. Але якщо ще раз приворот зробиш, не стане твого Едика. А ти все життя платити будеш. Не треба мене лякати. І допомога мені ваша не потрібна. Сама все зроблю. Яна не послухала бабусю і вирішила зробити приворот вдруге. Вона прочитала, що ритуал на крові ще сильніший, ніж той, який вона робила раніше. Едуард, заклинаю тебе кров'ю, ми пов'язані любов'ю. Повернеться життя навпаки, твоє серце моє навіки. Провівши ритуал, Яна вже за кілька годин отримала те, на що так сподівалась. Ян, прошу тебе, пробач мене. Я ідіот. Я взагалі не розумію, як я міг дивитись на когось іншого. Я люблю тільки тебе. Пробач мене. Хочеш, я на коліна встану? Ні, я без тебе точно помру. Не вставай. Я пробачаю тебе, Едік. Едік, не зараз.
Ян, все в порядку? Так. Ну, як скажеш. Ну, точно все в порядку? Так, все добре. Добре. Я люблю тебе. Едит повернувся до Яни. Але Яна чомусь більше не відчувала, що любить його. Навпаки, хлопець почав викликати у неї огиду. До вечора. Як я буду без тебе цілий день, а? Яна, почекай. Я тебе прошу, поверни мені Едика. Ти ж його вб'єш своїми приворотами. Ні. Він повинен бути зі мною. Та ти не розумієш, що ти робиш. Якщо з ним щось станеться, це все буде на твоїй совісті. Едика стався інфаркт. Лікарям дивом вдалося його врятувати. Але після подвійного привороту Едуард не повернувся ані до Яни, ані до Тані. Чоловік втратив довіру до всіх жінок. Яна ж назавжди позбулась можливості покохати бодай когось. Бо той, хто ворожить, не отримає справжньої любові. Він лише прирікає себе і кохану людину на страждання та біль. Бабуся просить запам'ятати прикмету. Якщо дівчина водночас шиє двома голками, не бути їй з коханим.